профілактичними бесідами та нотаціями прикарпатські даївці взялися дисциплінувати неслухняних пішоходів. Контролювати їх вирушають у серед місця і, як виявилося, не дарма. Незважаючи на те, що перехід усього за кілька метрів, люди ним просто нехтують. Один за одним з дітьми та візочками просто перебігають дорогу, де заманеться. І лише після зауваження інспектора обіцяють такого більше не робити. Скажіть, будь ласка, чому ви переходите дорогу на основному для цього місця? Перепрошую? Я добре не подивилась. Ви знаєте, що це небезпечно? Та знаю, вже більше не буду. Більше не буду. Це передбачено одністини штраф у вигляді 51 гривень. Ігнорують правила дорожнього руху і навіть водії до запаркованої поряд автівки рушають через проїжджу частину навпростець. Мовляв, так зручніше. А що я зроблю, як ви тут не малювали нічого? Ви скільки машин стоїть? До комусь треба перейти? Комусь треба перейти вліво-вправо. Так само, як їдемо. Всі, ану, подивіться, всі так і роблять. Бо хто з машини вийшов, йде напроти цей. І я так роблю. Намалюйте пішохідний перехід, щоб можна було перейти десь двох ходяй посередині. Вліво-вправо. Ну там, на перехрестку, а от там посередині де. Ну там вже немає ніякого переходу, а до машини треба перейти. У вулиці Незалежності, Січових Стрільців, Новгородська, Перехрестя, Галицька, Дністровська та уся дорога уздовж ринку. Проблемних зон, кажуть інспектори Державтоінспекції, у місті є чимало. Утім, нині пішоходів, що десятками розгулюють по проїжджій частині, штрафами не карають. Лише намагаються пояснити, чим може закінчитися така безпечність. Небезпечно переходити дорогу у невстановлених місцях. За 7 місяців цього року у нас 13 пішоходів загинуло і майже 70 отримали травми і каліцтва. Тому це є серйозний напрямок роботи, потребує він посиленої уваги. Головне, що ми сьогодні можемо побачити зі сторони, які ми є в процесі дорожнього руху і який ми приклад показуємо дітям. Після дисциплінування дорослих порушників дає візьметься і за дітей. У вересні обіцяють провести низку профілактичних зустрічей із школярами. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.